Тобто багато факторів, от які ви з'їдаєте, вони для мене як мінерали. От нутрієнти, які там є. Чому? Дехто каже, ой, вже земля не та, вже не так родить, тому подібне. Тих людей, якщо ти жінка і в тебе вага по цілому тілі, знаєте, кажуть, вага така, от візуально як бочка виглядає людини. Такий проміжок довгий ми з вами, та? Ми з вами довго вже комунікуємо. Я до вас добре знаю. Майже рік. А от ви як? От як ви зараз оцінюєте себе по шкалі щастя? От мені дуже цікаво, ми перейдемо потім до харчування, до тих таких нудних тем. І для мене це основне було. Мене не цікавило там більше навіть той живіший метеоризм. Мене цікавило, щоб я спокійно їла їду і спокійно ходила. Угу! Стартуємо! Основне харчування не є дороге, тому що, до прикладу, треба навпаки перемикати. Супер. Так, ну що ж, доброго вам вечора, пані Ірино. Добрий вечір. Як ваш настрій? Як от ваше оце все, знаєте, такий проміжок довгий ми з вами, та? Ми з вами довго вже комунікуємо. Я до вас добре знаю. Майже рік. А от ви як? От як ви зараз оцінюєте себе по шкалі щастя? От мені дуже цікаво, ми перейдемо потім до харчування, до тих таких нудних тем про харчування, та? А як от в рівні щастя ви оцінюєте себе? Тобто і взагалі по житті, тобто ви щаслива людина, чи щось змінилось, чи якось харчування вплинуло на ваш рівень щастя? Бо я завжди вас бачу веселою та щасливою людиною, і мені здалося, що це не вплинуло сильно. Та ні, просто якщо виникають якісь проблеми, я їх завжди зустрічаю з посмішкою. Я не... Ну, нема в мене такого, щоб я сиділа, плакала чи ще щось. Завжди якийсь знаходиться вихід, або трошки почекаю, і воно само вирішується. Слава Богу. Знаєте, більше б людей були такі, як ви. Тому що деколи ти дивишся і думаєш, чи я так не роблю. Бо деякі люди дуже сильно нервують, дуже сильно хвилюються. А дуже багато клієнтів насправді приходять, вони мають дуже поламаний рівень щастя, та? І ми в першу чергу говоримо з ними, щоб вони також старались уникати трішки стресу, наповнюючись харчуванням, їм стає добре. Та? Але ви були завжди щасливою людиною. То в мене таке питання, знаєте, зразу хочу попередити там, що хто буде нас бачити, що ми не підготовлювались. Ну, якби ми отак, навіть запитання ви не знаєте. Ну, можливо, дехто скаже, о, кінетолог, напевно, там вже щось собі придумав, з кимось домовився, і того зараз будуть записувати. Насправді, я хочу сказати, що ми взагалі не готувались, ми хвилюємось, тому, будь ласка, нас підтримайте, якщо ви можете нас підтримати. Це буде дуже класно. Є хвилювання, правда? От. А так би, якщо було все підготовлено, ми би не хвилювались. Я хотів вас запитати, пані Ірино, скажіть, будь ласка, от скільки ви вже зі мною часу працюєте? Ми особисто ведемо персональний супровід зі мною. А скільки часу ми з вами працюємо, і так, щоб от озвучити людям? Бо це дуже багато. Ну, взагалі-то ми працюємо від липня місяця, там я не пам'ятаю, чи в 10-х числах, чи якось до 20-х, якось воно так, що ми оце зустрілися і вже до цього часу. І вже, як то кажуть, друге поповнення. Продовжували, так, ми поновили, це правда. Ми поновили потім супровід. А от скажіть, будь ласка, той от запит, з яким ви прийшли, тобто і наскільки ми зараз досягли його реалізації? Звісно, я потім хочу особливості харчування обговорити, та? Бо ви були ж на інших якихось таких дієтах, щось пробували, щось десь чули, щось десь бачили. Ну, наприклад. Ну, знаєте, кажуть, українська дієта, та? Борщ, хліб з мальцем або з салом. От, ну якби в будь-якому випадку, якісь... Це все я люблю, так. Не було. Бачите, от це дуже цікаво, бо багато людей приходять, вони вже мають такі, знаєте, довгі, тягнучися, таку стежинку різних дієт, спроб. У вас також, попередній раз ми спілкувалися, з Мар'яною теж не було. Тобто, люди якось зразу приходять раціональне харчування. Чому ви прийшли? Що вас привело до мене? От цікаво. Ну, значить, чому привели? Ну, бо в мене в житті так, ну, одна така трагедія сталася. Одні кажуть, та нічого страшного, ні, це для мене дуже важливо сталося, тому що, ну, скажімо так, я втратила дитину. І під час цього, ну, коли під час цієї вагітності різко набралася вага,
тої дитини, можна так сказати, було зовсім нічого, але ну дуже я різко набрала вагу, 78 кілограм. І я втратила дитину, і та вага мені, розумієте, стоїть, і все. І ситуація в тому, що сталося. Після тої втрати просто я вийшла на вулицю, зразу ж там на третій день, і кажу, чоловіку, йдемо, трошки пройдемося. Він каже, добре. І я зазвичай привикла рухатись, бо я по життю дуже швидко рухаюся, я така, ну, тобто, нема мене таке повільно, я завжди всюди спішу, мені, а я йти не можу, розумієте, Ростислав? Я пройшла 100 метрів, і я задихаюся. А на роботу ж то виходити треба. Я почала, думаю, ну, щось треба робити. І в цей момент, я не знаю, може то вищі сили, ви почали ці ролики давати, там, три якихось страви, чи три, наприклад, трави, які корисно їсти, чи три приправи якісь. Оці такі малесенькі ваші ролики, я їх стала гортати, там лайки стала ставити, бо воно мені подобалося. І під час того всього, що ви оці малесенькі ці ролики говорили, я думаю, так, треба почати з ходьби, тому що зазвичай я така людина, ну, спортивна, тому що і баскетбол, і регбі, і завжди фітнес, і якась ця процедура. Просто коли ми приїхали сюди, в Італію, от, цим всім не було коли займатися, бо в голові інше було. Найти роботу, забезпечити сім'ю, дитина вчиться, своє навчання якесь елементарне, якась мова, постійно там мова в голові, воно крутиться, бо без мови ти нікуди просто, ти стоїш як той баран, і все. Ну от, і воно трохи закинулося. Ну і оцей період часу, я думаю, так, щось не так, щось треба робити. Я почала багато ходити, вага не паде. Уже ніби я себе почуваю добре, мені вага не паде. Стала харчуватися, стала, значить, усі оце, як тут італійці кажуть, піца, паста, пане, картопля, це все викидаю, не їм, зовсім не їм, не то, не добре. Постійно це вже здуття живота, ну, в общем, така проблема, бо постійно щось нахожусь, не получалося. І якось, знову ж таки, ваші ці ролики з людьми, думаю, що вже? Куди гірше? Ну, куди вже гірше? Нажимаю я на вас. Оп, зі мною зразу зв'язались. Бо думаю, може щось, може ніхто не зв'яжеться, може ніхто там то моє меседжі, ніхто не побачить ту смс-ку. Ні, одразу зв'язалися. Я спочатку була шокована, думаю, ого, зразу цей. І зразу мені вже щось пишуть. Здається, Роман писав. Я різко відповідаю. Він мені знову пише. Я писати не люблю. Я люблю говорити. І я думаю, ну чого не можна куди подзвонити? І так воно... Я кажу чоловікові, кажу, Юра, слухай, кажу, може попробувати? Ну, бо, кажу, все роблю. І в хаті вже ті коврики понакупляла. І ми, значить, поставили шведську стінку. Ті м'ячики купила надувні. Фітнес, то все, йде кров. Хоч би на грам. Ні, не скула. Не паде воно ніяк. І так. Це якесь, я не знаю, я постійно... Ну, я ж кажу, це якісь вищі сили просто... В один момент сказали, на, попробуй. І хтось там не той, то ангел є на правій стороні хороший, а поганий. От і хороший каже, та нажми ту кнопку, та нажми. Я й нажала. Приходь, так. До речі, ото ж ви сказали, тобто цей внутрішній поклик, так? Ви якби хотіли, яких саме змін? От що ви хотіли в той момент виправити? То, що не йшла вага, це була якби внутрішня якась така, внутрішній блок, внутрішня невпевненість. Що вам давало те, що ви не могли схуднути? Тобто це був якийсь страх, що ви вже ніколи цього не позбудетесь. А що було цим таким, знаєте, тригером для входу? Я так зрозумів, що це страх. Якщо ні, то виправте мене, будь ласка.
цікаво просто почути. Ну, в той момент, коли, Ростислава, ти не можеш, можна на те, бо я буду путати, коли ти не можеш пройти 100 метрів і в голові, Боже, та тобі стільки років, ти ще молода, 38, і все, капець, дитина є, і ти думаєш, і треба його ростити, і треба і собі рухатися, а ти не можеш пройти 100 метрів. Це, ну, я собі казала, це якийсь позор, розумієте? Страх, тому що коли ти задихаєшся, ти відчуваєш уже, коли б'ється твоє серце дуже сильно, і просто сидиш і думаєш, докотилася. Просто докотилася, щось треба робити, щось на чомусь треба ставити хрест. Бо я дуже така, знаєте, сладкоєшка така. Я постійно на шоколадах сижу, якісь горішки в цьому, в какао, якісь морозиво. Це все воно мені. Я думаю, о, ні-ні-ні-ні-ні, з цукром щось треба робити, бо цей цукор, він постійно це. І я вже старалася ніби і харчуватися якось... Я не вживала зовсім цукру. Я Романові це все писала. Думаю, Боже, стільки маю написати, ну вже пальці болять. Я йому допишу. Але я собі дозволяла субота, неділя там чи морозиво з'їсти, чи оце піца. І ще одне. В дійсності тут дуже ми вживали багато вина. Ну це не помітно було, але так, через вечір. Два рази на тиждень ми сідали з чоловіком, який збрали вино, ніби каже, ніби хороше, але хто його знає, яке воно було. Ну, на смак ніби було добре. І ми його випивали. Ну, я не кажу, що ми там страшне. Стаканчик ми до вечері, чи там до м'яса, до хорошої такої цієї страви ми випивали. Але воно, думаю, ні, стоп. І потім я зробила аналізи. І з цих аналізів мені стало страшно. І думаю, ти все, ти ота та кнопочка на вас, ти, воно все подіяло. Просто воно, розумієте, в чому? Я думаю, а, куди вже гірше? Ну, куди його гірше? Та вже, дай воно буде вже. Ей, як то згоріло. Це прекрасно. Це прекрасно. Біла хата, найгорий сарай. І воно так. І просто, ви знаєте, що мене шокувало? Ну, саме більше, що мене на гачок, що мене, значить, зацепило, те, що було написано, їда, тобто продукти, ті, які ви знайдете в супермаркеті чи на базарі. Нічого якогось там, якихось пігулів не треба купляти. Бо я взагалі проти того. Мені все життя тато казав, Іра, їж все потроху. Нема ніякої дієти. Я в дієти взагалі не вірила. Я вірила в нормальне харчування, але просто я не знала, як його влаштувати. Ну, думаю, ну, і це треба їсти, і це. А звідки воно знаєш, скільки його треба з'їсти? Тому що коли ти, наприклад, сідаєш їсти елементарне, якісь ягоди чи полуницю, в мене нема стримання, я могла їсти кілограм, я собі могла їсти півтора, розумієте? А ще добре так сметаною, з цукром, як от в Україні. От. Чи якийсь, наприклад, фрукт. Я, наприклад, дуже люблю, от як літо було, кавун чи диня. Я сідала, я того... наїдалися, в мене якби стримання не було. Тобто, і все. Думаю, ну як себе стримати? Та голова постійно, треба якось її включати, якось це. Як налаштувати ту правильність, як вона має бути? Та, як от говорять всі якісь там люди, що треба то їсти, це і це не можна. Ну, думаю, а тут є була така можливість, написано, думаю, ну що люди мають брехати, якось працюють люди, ну якось воно має бути. І все, я переб'ю, І ви мені в неділю, мені здається, були тільки саму першу програмку виселили, які продукти купити і з чого почати їсти.
Я не знаю, чи то з того перепугу, чи якось, чи то налаштування, що я так роблю і крапка. Я за тих два дня до тої середи від неділі до середи 4 кілограми. Я не знаю як. Просто воно 4 зразу нема. А я ставила ціль, я тому і Романові писала, кажу, хоча б 60, 5, може, хай буде 8, хоча б чуть-чуть, хоч щось би там впало. А то просто по тих 3 дня на 4 кілограми. Де воно ділося, я не знаю. Доброго ранку. Сьогодні знаходимось на супер-мега-площадці, яку відкрили поруч з океаном. Тут дамба, з якої люди пригають. Ось риболов йде. Ось там в нього вудочка. Він зробив тільки що те, що буде кидати, чи буде зваблювати рибку. А я зараз буду тренуватися і записувати для вас відео. Сьогодні такий день дуже цікавий, тому що я зібрав 3 найцікавіші історії. І сьогодні обов'язково з вами поділюся. Також зараз я буду пробувати просто розімнутись, я не буду ставити жодних рекордів, бо все-таки вчора я пробував йти на максимум, не сподобалось мені, тому що я був морально-ментально не готовий, тим більше зараз на харчуванні, шкали раціонального харчування плюс 3, і тут багато ефектів, які, в принципі, важливо враховувати, та? Тому що це харчування не є самим наближеним до ідеалу. З тим треба бути дуже обачним. А я тоді приступаю, бажаю тобі прекрасного та наповненого часу доби і погнали! Що буде далі? Боже, виходить, ви ще на цьому фоні щось худле, навіть не розпочавши. Це прикольно. Знаєте, ви тільки що підняли важливу тему, тому що це було, ви кажете, без голоду, без пігулок, без противного харчування, без гормонів. Тобто стимул, знаєте, я просто знаю раціональне харчування, от я знаю це от відсотки там 95,
побудови програм. Тому що насправді от перша програма, вона йде на 80%. Чому? Тому що ми приглядаємось, як відреагує шлунок, як відреагує кишківник, як себе буде почувати, будуть запаморочення, буде закладати вуха, не буде закладати вуха, буде там стабілізація походів туалет, не буде. Ну, тобто, будуть якісь проблеми фонові, типу метеоризм. Тобто, це все враховується, бо, знаєте, дехто каже, їж ось це, або просто ось це не їж, і буде тобі щастя. Насправді, кожна людина – це відбиток пальця. Це, знаєте, я приводжу там свою маленьку Тойоту в салон Порше і кажу, зробіть мені з неї Порш. Ну, типу, от вони кажуть, ну, тобі вигідніше купити новий, ну, просто, я кажу, в мене нема грошей. Ну, наприклад. І вони беруть і щось там роблять, і потім в мене виїжджає машина вже на трьох колесах, кажуть, тут було багато лишніх запчастинок, і ми їх повикидали, не знаємо, що з ними робити. Так само у тілі. Тобто тіло, коли ми даємо все необхідне нашому тілу, максимально, воно збере, воно конструктор, воно само себе збирає. Ото, що ви сказали, так? Багато людей забороняють собі їсти. Треба навпаки наповнювати тіло нутрієнтами. От скажіть, будь ласка, наприклад, по всіх ваших меню. Ви вже з нами там з 2023 року, з липня, ще тоді, коли ви от лише стартували, тобто та програми мали періодизації часткові. Тобто ви бачили, ми деколи наповнювали, дивилися, як тіло відреагує, деколи спускали грамаж. У вас був грамаж деколи там реально 2 кілограми, 2,5 міг бути. Я от не пам'ятаю, чи я першу програму вам робив хардкорну. Ну, просто я завжди деколи, коли людина приходить більш-менш здоровою, просто з надлишковою вагою, максимально наповнюємо той тиждень. І я казав, що ми не маємо зараз цілі перших 2 тижні худнути. Маємо ціль наповнювати організм. Тобто, якщо ви будете скидувати сантиметри сталі, це круто. Бо люди дивляться на вагу. Ліполіз, саме вага, яка падає з вашого тіла, це та вага, яка от має виходити чистим жиром. А дієтологи в великій кількості граються з водою. Ото, що у вас зійшло 4 кілограма, чисто навіть математично, фізіологічно, тобто це не можна було втратити жиру. Це був набряк, лімфатична система, яка затримувала вас воду. Поступово ви там переходили, вимикали якісь солені продукти, і лімфа очищується. В подальшому ліполіз якісний, то, що ми говорили, 700 грам кілограму тиждень максимум. Це чистий жир, збереженням якості шкіри, наповненням всіма нутрієнтами і без голоду. От у вас були програми, де ви їли 2 кілограми, наприклад, да? Були програми, де ми там 200 кіло вписувались. От ті всі програми, ви відчували якусь різницю в них? Чи навпаки, деколи не могли все з'їдати? Як це було? Дуже цікаво почути вашу думку. Значить, я тако робила експеримент. Я брала все по максимуму. Все по максимуму, ну просто до граму. Написано 550 салату. Що? 550 салату. Крапка. І ще одне скажу. Мені настільки сподобалося їсти салат, що я оце парене, варене, я відкидала. Ну, то було якраз, то було літо. Я цього пареного, вареного, я не хотіла. Я щось хотіла таке свіже. Я оце все в салат по максимуму, так як ви казали. Половина зеленого листя, половина якихось овочів, там помідори, гірки, якісь там накидала, капусти. Я дуже сильно боялася їсти, до речі, капусту, бо часто в мене, ну, живіт болів. Але так я їх, от, як написано, 60 грам... 65, мені достатньо. Якщо я беру більше, все, мене починає різати. Живіт, він просто по колу ріже, я не можу. От 65 грам якраз достатньо того, щоб то все намішати. От таке, щоб вийшло, у мене постійно салат. Я тепер всюди, куди йду, я тащу салат. І все, без салату нічого не їм. Виходить, не салатна дієта. Ну, я не... У мене воно вже стало, той салат, і хліб, і піца, і все на світі. От. Білки так само я беру по максимуму. Я вже казала, може ви зауважили, ні, працюю фізично, на прибираннях. І білок, він повинен бути присутній. На салаті там, ну, сильно ти не вигриваєш. Білок має бути. Ягоди. Що мені, знаєте, що сподобалося? Ягоди. Я завжди їх оминала. Фрукти брала, так.
оминала яблуко, я брала любі фрукти, щоб були як найбільш солодші. А тут ні, зелене. Думаю, ну зелене. Ну спочатку зуби боліли, бо то ж воно не можеш їсти. Цей думаєш, як же ж то їсти? Ото, ну, таке, зуби підболюють трохи, якщо твердувата шкірка. А так, то нічого, пішло. Ну, мені сподобалися ягоди. І що мені саме більше сподобалось? Чорний шоколад і горіхи. Я не їла їх взагалі. Горіхи. Тільки там десь хтось кудись додавить, я їх... От горіхи так. Зараз йду, і в мене половину того, що я роблю покупку, в мене половина горіхи. Сімочки, горіхи, гарбузове насіння, це льон і чія. Це взагалі бомба. З вівсянкою це взагалі чистка. Чистка. Знаєте, от зразу виникає запитання, чи ви впродовж всіх оцих харчових, ви їли весь грамаж? Дуже рідко учасники, ну реально так з'їдають весь грамаж, навіть коли я кажу про що треба, важливо, ви їли. Чи у вас було відчуття отого хаотичного голоду, чи просто голоду, коли ви все з'їдали? От коли ви слідували програмах, наприклад, на 100, там виконували все, так як ви кажете, що у вас був такий принцип. Як у вас було з голодом? Я його взагалі перестала відчувати. Я думаю, о, дивлюсь на годину, вечеря. Я не хочу їсти. Але ні, думаю, Ростислав казав, що треба все з'їдати. І я знову ж таки, я не брала мінімум, я брала максимум. Так, думаю, що буде далі? Ну, теж думаю, вже як така ситуація на мене ставлять експерименти. Ну, це так, любя сказано. Думаю, то я вже собі теж поставлю на собі експеримент. Ну, така, так, я беру по максимуму. Навіть буває таке, що я навіть беру перекуси, але знову ж таки, я перекуси беру горіхами. Бо в мене чомусь період, пів одинадцята, одинадцята година, мене починає такий тремор тіла і тошнота. Мене кидає в жар, і я відчуваю тошноту. Я не знаю чого, я не відчуваю ні голоду, ні нічого. Я сідаю, ну якась така, не можу я ці відчуття передати, чому така ситуація. Я сідаю, заспокоююсь, п'ю воду, воду ношу з собою постійно, п'ю воду. Якщо не забуваю взяти з собою горіхів волоських, я от беру волоські горіхи, пару штучок їх їм, тіло ніби заспокоюється, я працюю далі. От іменно цей період часу, я не знаю чому так. Знаєте, я напевно, я дозволю собі прокоментувати, я напевно думаю, що на фоні того, що є певні години, коли ставлять світові рекорди, правда ця година відрізняється від світових рекордів, тобто є певні циркадні ритми гормональні. Перемикання певних гормонів в гомеостазі, який виходить в аластаз, може бути, це у вас постійно в цій годині кожного дня. Так. От. Виходить, що ми можемо дивитися це на циркадні ритми. Якщо вам буде цікаво, можете навіть проконсультувати з вашим лікарем, подивитися, які гормони йдуть в сильну перепалку. Ну, наприклад, глюкагон, коли от до мене приходять діабетики там, першого типу, які інсулінозалежні, в них, як правило, ці перепади переходять в гіпоглікемію. Ну, тобто, коли, наприклад, інсулін забагато вколить, я знаю, гормон, що глюкагон... гіпоглікемія, не пояснюйте. Так, ви знаєте. Я цієї сфери якраз. Ну, то люди якраз виходять, які мають глюкагон. Тобто всі думають, там моляться на інсулін, а глюкагон реально допомагає, тобто піднімає цукор в крові і не допускає падіння. І виходить, що коли ми чітко бачимо, вводиться раціональне харчування, наприклад, людям, та, глюкагон не встигає підтримувати, бо глюкоза не так швидко піднімається від тої їжі. Та, і ми завжди там цукерочку носимо, ну чисто для того, щоб це все активувати. Те, що ви говорите, тремор та, і підніння, тобто виходить тут більше виходить питання до щитовидної саме активації. Там тероксин, тріотеронін, ну тобто ви знаєте, що от нагрівання нашого тіла, та, той термогенез, який в нас є, виходить цей гормон, Т3, тріотеронін, він цим займається.
Я не скажу, що він там прям по циркадних ритмах працює, ну, наскільки нам відомо зараз людям, але все рівно. Тобто дивитися на ці штуки можна. По світові рекорди, як думаєте, коли найбільше ставляться? В обідній час? Ніколи не цікавлюся. Третьої до п'ятої, тому що там найбільше гормонів такі, які дають імпульси, тобто адреналін, норадреналін, там саме найбільша активація таких сильних гормонів, які дають імпульси людям. І в цій виявили, що от в цю годину будемо проводити найбільше змагань, тобто де всі будуть на максимумі. Там вже точно буде максимально-максимально. І для мене це дуже цікаво було. Наприклад, люди вночі прокидаються, там, близько 4-ї ранку до 5-ї. Чому? На фоні закривання соматотропного гормону він виходить, та? А глюкозу то підняв, а клітини не хочуть, бо в них резистентність. І вони починають накопичуватись, піднімається там адреналін, норадреналін, щоб зробити зачистку. І, відповідно, людина прокидається з таким, гух, що трапилося? Чого я не сплю? Ні в туалет, ні поїсти не хоче, а прокидається. Тобто гормони нами керують. Ми не можемо такі собі сказати, о, зараз я зміню паш мого шлунку або виділення мого тріодтироніну. Ну, ми не можемо так робити. Тобто, можемо прописати циркадні ритми, подивитися. Можете попробувати в цей час, наприклад, поприсідати, виявити якусь активність. Тобто, він тоді буде, скажімо так, спалений. Ну, за надлишкове, кудись воно то й піде. Кажуть, коли ти стресуєш, пам'ятаєте, в нас колись руханки були в школі? Ну, не знаю, вас теж... Ну, якби в нас різниця невелика. Далеко не втікла. Ну, були рухальні, ми ставали, рухалися, тому що після важкого екзамену, після тих всяких речей, це дуже корисно. У мене було таке питання, от дивіться, ви кажете, що голод був відсутній, ви мали собі перекуси, тобто, ну, це в даному випадку кожен собі вибирає як зручний. Рідко коли я брала перекуси. Так, не було години, коли їсти. Ну, тобто, вас можна було їсти в обід, можна було їсти зранку. Головне, ваша ціль була все наповнити в тіло. Ну, за годину до сну, так? Дехто нас послухає, скаже, ну, там салат, горішки, напевно, там, і ще якісь штуки. Тобто, насправді, там баланс великої кількості нутрієнтів. Якщо розібратись, так, я, наприклад, бачу, от в тій капусті, яка у вас там 65 грам була, уточню, це була морська, а вас було, чи виквашено тоді мало на увазі? Ні, звичайну капусту, білокачанну. Білокачанну. От, дивіться, там, наприклад, якщо брати целюльозу, гемоцелюльоза, так? Якщо беремо морську капусту, там для мене йод, для вас це їжа. Тобто багато факторів, от, які ви з'їдаєте, вони для мене як мінерали. От нутрієнти, які там є. Чому? Дехто каже, ой, вже земляни, та вже не так родить, і тому подібне. Ну, в мене були тут городи, такі величезні є. І тут є власник городів, він був в мене на супроводі 1.5 роки, Санді. І знаєте, що він сказав? Каже, Ростик, якщо в земля немає тих мінералів, в мене не ростуть ті овочі, ті фрукти чи та зелень. Я мушу землю допомогти. Це правда, це правда. І знаєте, я тепер розумію завдяки таким людям, які були, мені розкрили цю тайну, так? Бо тобі кажуть, а, то я краще з'їм бургер, бо так вже там в цих овочах нема тих нутрієнтів. Томатик виросте, візьме все, що йому треба. Хотів вас запитати по стану, тобто з чим ви прийшли? От ви казали, у вас був метеоризм, тобто так? Там сильне газоутворення, там відхилення були в тім. Так. Було все було на купу. З чого починає? Давайте також живота. І газоутворення було. У мене хронічний коліт. Ну і після того, після втрати, після того всього, то страшні були, скажімо так, запори за це все. Оце в мене була основна проблема, щоб запустити той лінивий кишечник, щоб він працював, щоб не було в голові так, що ж таке треба з'їсти вечором, а потім щось зранку, щоб піти в туалет, скажімо так. Оце в мене було основне. Мене інше не цікавило. Якщо просто, бо я вже з тим хронічним колітом намучилася ще багато років тому, майже скільки? Майже 17 років тому. Я не хочу, щоб воно повторялося. Бо я з того стану дуже важко виходила. І для мене це основне було. Мене не цікавило там більше, навіть той живіший метеоризм. Мене цікавило, щоб я спокійно їла їду і спокійно ходила в тому. Тобто на рахунок цього, щоб я була повноцінна. А там воно якось буде, тому що я вже знаю, як лінивий кишечник, воно не працює. Все, це є тиск, це є, ну, це є просто все.
це й головні болі все на світі, тому що ті всі токсини, які мають, наприклад, вийти, вони назад тобі в кров усмоктуються. Не треба того. Оце в мене було основне. А так, з чим саме, отже, і печія була часта, і болі як такого шлунку не було, а от кишечник так поболював трохи. Ну, більше мене як такого, там стан шкіри чи що, та ні, та все було добре. Єдине оце система травлення, яка мене саме більше турбує. За тим більше, що якщо я здала, що були аналізи, вони були дуже погані. Це і холестерин, це є і в крові, і еритроцити, все повністю, ну все було просто догори не дно. Догори дно було. Так що, а з цим, та я не знаю. Я таку подивилася з цих 3-4 кілограми, що думаю, а що буде далі? Зрозумів. А питання таке, от ви досягнули зараз от ваше тіло, ну я принаймні знаючи зараз вас, тобто я собі ну, навіть не можу задавати запитання, бо я знаю, як ми працюємо. Але от якщо так описати ваше тіло на сьогодні, порівняно з тим тілом, яке було от тоді, 23-го року, в липні. Значить так, і, по своїм почуттям я себе відчуваю, що колись я була ще... от 17 років, і коли в мене не було того коліна, я себе так почуваю. Мене нічого не болить, розумієте? Мене тільки болять м'язи, коли, може, я десь перепрацюю на тренувальній. Ну, буває, потягну там, чи ще ж. Тільки це болить. Все. Більше нічого. Мене не болить. Ну, буває таке, ну, зелене яблуко з'їм там. Ну, це таке. Нічого більше не болить. Реально, головні болі, я взагалі забула про них. Тому що я стараюся, як і написано, я стараюся лягати до 11 години. Чому? Тому що дійсно дуже ранку встаю і робота. На протязі дня, так, є на протязі дня тяга до сну, але як є робота, ти не можеш спати, як є спати. От, і на рахунок цього я стараюся підтримувати цей режим, тому що, ну, голова вже свідома такою, що то куди, або ти слідкуєш правилам, так, як воно має бути, ну, або я не знаю, що з тобою станеться. От, ну, що ще, по тілу, та все помінялося, ви розумієте, навіть при тих, я писала вам навіть, по жіночій стороні нічого не відчувається. Це взагалі дивно, тому що перед вашим раціональним харчуванням все було. Коли мали бути критичні дні, тільки-тільки починається якась нервозність, раз, починають боліти груди, два, починає боліти живіт, три, що не з'їш, постійні якісь, чи діареї, чи шейка, біда. Ну, ти ходив такий весь просто, один стрес. А тут я не помічаю нічого. Мене нічого не болить. Просто. Пройшло, ну, пройшло. По-друге, всі болі, вони щезли. По-третє, кількість виділень, це взагалі для жінок, кількість виділень просто зменшилась. Дні зменшилися, не просто виділені, дні зменшились. Може, не знаю, є жінки, в яких 7-8 днів, я не, ну, в два рази нема. Це економія на всьому, розумієте? Слава Богу. Це економія на всьому. По гормонах не знаю, бачите, ви хорошу дали пораду, дійсно, може, треба здати на гормони щитовидки, аналізи, бо я ніколи цього, скажімо так, правду, приїхав сюди, ти нічого не знаєш, нічого не цей, боїшся до того лікаря сходити, ти йому починаєш свої якісь симптоми говорити, він тобі говорить, все в тебе добре, ти не переживай, як не переживай, в мене все погано. І от така ситуація. І так, що по лікарях я тут не ходжу. Я йду конкретно, так, лікар є, тому що він має бути.
А я такою йду до нього конкретно. Мені треба, значить, виписати аналіз на то-то, то-то, то-то. Він не питає, для чого, я кажу, для контролю. І все. Він не сперечає. Я собі йду і роблю. І слава Богу. Виходить, ну, то ви в вашому тілі, тобто зараз ваше тіло дало вам багато сюрпризів, з якими ви проживаєте, так? Якщо так взяти вагу від старту до сьогодні, талію, чи могли б ви сказати? Бо коли я скажу, скажуть, придумав, і дивиться, чи людина підтвердить. От скільки ви втратили по вазі? Бо це ж, напевно, найбільше запитання, яке цікавить велику кількість людей. Хоча це останнє, про що б я взагалі хотів, щоб всі думали. Значить тако, перший курс, який я була тільки взяла, ми скинули 11 кілограм. На другому курсі я оце скинула 1,5 кілограма, але що я хочу уточнити, що все покращилося. Всі системи організму, вони стали краще, кращий організм став працювати, бо цих три перших місяці ти втрачаєш, ти думаєш, з якої сторони воно вже втрачається, доки воно стане, і коли то буде той цей. А от другий період, ми якось зупинилися, і я писала, нічого не паде, 62-63, нічого не паде. Я вже думаю, я вже пробувала їсти менший грамаж, не паде. І думаю, то буду краще більш їсти, ніж менше. І воно не падало, воно мені постійно отак от впаде 62, так? Але йдуть, як ви кажете, ті циркадні ритми, ті гормони, воно щось збільшується, щось зменшується, починається той ПМС, отого це все, і воно трошки наросте, трошки потім зменшиться, тому що от коли оцей іде період, що мають настати місячні, то хочеться завжди, воно і лишається, воно так і є в жінок, я не знаю, що би ти з тим не робив, воно би... Ти щось хочеш добреньке. І я автоматом по горіхи. Я трошки їм більше горіхів. От. І воно зупиняється, тому що горіх, він тебе насичує, ти вже його не можеш їсти, тому що там і ті жирні кислоти, то все, ти просто вже після горіху хочеш просто більше пити. Ну і може вода, воно і 62-63 так з тою водою. І все, воно зупинилося, я думаю, господи, тільки би не наврочити, майже буде та вага, аби тільки не росло. Ну, не падай, не падай. Я вам писала, не паде. Ви кажете, все. Залишайте цифри, не думайте ні про що. Все, я вже ні про що не думаю. Я цифри лишила. Я собі думаю тільки про те, щоб просто слідувати тому режиму, який є і в тренуванні, і в харчуванні. Насправді ваша вага, якщо так взяти по пропорціях, вона дуже класна. От якщо взяти, наприклад, зараз подивитись, це дуже прикольно. Одне, чому я робив такі акценти на зміни програм, так? Тобто регенерація органів, вона довга. Ну, найбільш стерильним, як би це не звучало дивно, є наш кишківник. Тобто далі там печінка, вона регенерує півроку. Півроку, тобто уявіть собі, що десь от... проміжку часу там, і це такий шлайфик йде, і він якби оце розтягується, тому що ще до того, що ви їли, якась там частина печінки ще була в такому поганому стані. Виходить півроку регенерація печінки, регенерація, підтримка вашого тіла, тому що це 500 хімічних реакцій, це більше, ніж якась лабораторія робить. Так? Тут виділення нагрівається до 55 градусів, ну це шалений орган, він реально нам сильно допомагає. Але він був вісцерально, ну, гепатоцити були в жирі. Виходить так, що процеси, там активація вітаміну D, який ви сонечком, знаєте, от іспанці до мене приходять з вісцеральним жиром, з гепатоцитом наповненим жиром, це як губка, я завжди їм пояснюю, це як взяти губку, помити, от курочку посмажили, і сковородочку витерли,
а потім та губка вся жирна і вже якби її викинути хочеться. І тоді що беремо? Беремо цей от фейрі, долучаємо, ну це в нашому випадку організмі жовч, щоб якось помити ту губку. Але вона, якщо її не регенерувати, не реставрувати, вона залишиться такою самою. Тобто там вже, що всередину попало, то вже не так витягнеться. Той жир, який там застряг. І наша ціль була повністю все повитягувати, стабілізувати. То, що ви кажете, так? От ви втратили 11 кілограм. Покращилися період, тобто ви не відчуваєте болі на старті, не відчуваєте якогось сильного дискомфорту. Перепад, чому йде, наприклад, перепад от, по харчуванню? Та? Тому що в будь-якому випадку, я завжди роблю такі також приклад на консультаціях, якщо людині, вагітна жінка, не вистачає мікрограм йоду, вона з'їсть все, що погано прибито в Макдональдсі. Мікрограму може не вистачати. Тому організм, він, коли у вас йде оцей пробіжок часу, потребує більше забезпечення. Ну, відповідно, піднімаються гормони голоду, та? Шлункові гормони, кишкові там. Я вже навіть не буду говорити про пептид, там, нейропептид Y, там, чи пептид Y. Тобто це все, воно вже в кишці. І все починає стукати вам в мозок, щоб ви збільшили об'єми на всякий випадок, тому що буде створюватись нове в подальшому. Та? Це якби регенерація. І тут ви себе контролювали. Ви навіть горішки з'їли і все, бо багато жінок, вони в такому хаосі перебувають. Крім того, що в них там ну, стресостійкість зараз дуже важливо в світі. Та? Де б ми не були, в якій країні завжди щось там та й трапляється. Тобто, і зараз дуже важкі ситуації. Стресостійкість на вагу золота. А люди не розуміють, що база стресостійкості, їхній такий щит всередині в них, ото що ви кажете зараз, та? Це ви от просто надихаєте тим людей. Ну, насправді, тому що, якщо взяти до уваги зараз, як здобути стресостійкість, та приймати пігулки, кажуть, та? Ну, от, приймайте там антидепресанти. До мене з Лондону приїжджають ну, на травмадолі, вибачте, це не на наркотиках. Ось, і тут зараз виходить, харчування може допомогти. І мені це подобається, що ви це озвучуєте і не боїтесь це озвучити. Знаєте, ви це проаналізували і донесли. Виходить, що зараз наша ціль максимально ще трішки талію спустити. Ну, тобто, ще от чуть-чуть, так? Чуть-чуть, щоб вона стабілізувалась. Тобто, підтягується от по якості шкіри. Скажіть, будь ласка, ви помітили зміни впродовж? Бо багато жінок, насправді, дуже сильно зараз використовують препарати ззовні. А внутрішнього ви б могли б сказати, що у вас відбулись якісь зміни, чи ні? З внутрішнього ззовні. Скажу так, я не з тих чисел жінок, які на себе ставлять пудри всякі, оце все. Ніколи я не фарбувалась, нічого такого не робила. Я не маю часу, я хочу жити, а не сидіти і вії фарбувати. Я з цього сміюся, і коли я оце бачу, думаю, ну це лишнє, просто лишнє. І так є природня краса. От, на рахунок шкіри, ви розумієте, воно якось, воно все так само, все, ну, шкіра набагато стала чистіша, немає тих лишніх, якщо прищ вискакує, ну, то дуже він рідко коли, тому що наш стан шкіри, дійсно, він також і залежить від кишківника, від того, що ти їш. Якщо ти нажирешся чогось жирного, то все. Уже середина тебе ну, не витримує, воно і налазить тобі наверх. Воно не буде тобі гарно триматися. Навіть чим би ти там не замалював, ну, тобі той горбочок буде постійно і все. Стан шкіри завжди залежав від того, що ми їмо. Шкіра стала набагато чистіша. Що хочу навіть сказати, в мене в цей період завжди з першими промінчиками сонця, такого сильного сонця, літнього такого, у нас тут в Італії, воно не грібно пече. Мене руки покривалися, я мала алергію на оце перше сонце. Нема її, щезла. Серйозно, немає. Немає тих прищів. Якщо вискочить, то якраз із-за того, що мають початися жіночі дні. Все.
немає нічого такого лишнього. Ти вмився, я не знаю, там хтось з якимись тоніками, всякою ерундою, я вода. Вода, якщо там трохи забруднилося милом, намилила, змила, крем звичайний, зволожуч. Більше нічого. Шкіра стала, ну, вона стала, по-перше, в мене, коли я харчувалась так, як харчувалась, так, місцями було, там сухо, там занадто жирно, там це. Ні, все. Все чисто, нормалізувалося, оці зони Т, оці всякі це, нічого немає, абсолютно, чисто. Пори, вони звузилися, немає вже такого. Ну, я ж кажу, якщо щось і вискочить, ну, воно мусить щось бути, це є природа, нема такого, що нема нічого. Воно мусить щось бути, ну, то нічого страшного. Слава Богу. Знаєте, а по ціні, як ви думаєте, тобто я розумію, завжди я кажу, що, наприклад, раціональне харчування, можна вибрати продукти там або-або-або. Ви знаєте, як краще навіть за мене, тому що ви вже у нас дуже довго. Люди, скільки я б не пояснював на прямих ефірах, якихось трансляціях, люди не вірять, що корисно харчуватись можна на будь-який гаманець. По-перше, це навіть вигідніше для майбутнього, та? Тому що там те, що сьогодні записував на відео історію одної жіночки, то ми з нею виявили, що 5 тисяч євро в Європі хронічно хвора людина платить за обслуговування себе. Тобто, бо вона раніше їла нібито дешевшу їжу, фастфуди, хоча це набагато дорожче. Ну просто з чим порівнювати, як рахувати. І мені цікаво, от що ви скажете? Раціонально харчуватись – це дорого? Чи це нормально? Чи от якраз ця варіація продуктів, де ви можете обирати, впливає на цінову політику? Значить, раціональне харчування не є дороге, тому що, до прикладу, я не знаю, які ціни в Макдональдсі, бо я туди взагалі не заходжу, і дитині також заборонила, кажуть, не будеш туди ходити, вдома зробимо гамбургер, вдома булочки тато напече, тато наш любить пекти. Напечемо булки такі, як треба, кажу, з гречаної муки, з якоюсь такою, з льоном, з тим всім, кажу, зробимо гарний тобі цей гамбургер, домашній такий, так, це будеш їсти, там салатів собі накладеш. Отже, раціональне харчування, ні, воно не є дороге, навіть дешевше. Чому? Спочатку, на початку, ти заходиш в магазин і навіть маючи той список, бо всі пишуть список такі гонорові, ніхто не купляє по списку. Ніхто. Все, дивиться, акція, нагрибають. Тут я дивлюсь за італійцями, вони виходять з магазину, чіпси кукурудзяні, чіпси такі картопляні з різними смаками, потім якісь крекери, купа хліба того такого, що довго зберігається, дуже, в общем, оце все. Я, на мене дивляться в магазині, як на якусь, ну, я не знаю, в мене купа салатів, купа такого всього. Дешевше, набагато дешевше, набагато дешевше. І навіть я вже собі можу дозволити навіть більш якісніше і більш, ну я не знаю, навіть по тому смаку. Бо спочатку, коли таке харчування було, ти набираєш, наприклад, м'ясо, ти набираєш те, що дешевше. І вже зараз вже голова чік переключилася, і ти вже думаєш, а чи вартує, наприклад, брати свинину, чи краще взяти ще раз так дорожче, але якусь яловичину чи телятину. Я не кажу про курку, про, ну, ніби курячі там філе чи філе індика. Я говорю про якесь таке краще. І я вже собі, я на чоловік кажу, давай візьмемо краще, якісніше м'ясо, і, бо ми не його не їмо кожен день, ніж той жир, бо зараз, коли навіть
навіть то готується, ти вже так придивляєшся, що воно якесь не таке, як має бути. Дешевше, набагато дешевше, і коли ти вже дивишся, що ти береш якісніші продукти, я про салати не говорю, вони завжди такі, які є. Я говорю про риба, м'ясо, такі продукти. Ти вже як береш якісніше, і відповідно ти себе відчуваєш якісніше. Коли ти, це немає з чим порівняти просто. Плюс, коли ти навіть вже включаєш голову, свою фантазію, як ти маєш то приготувати з тими приправами, то все воно краще, ніж смажене чи барбекю. От. На рахунок салатів, в мене на початку було як? Так як в Україні. Огірок, помідора, що там ми ще мали? Цибуля, бурак, капуста. Так як мене болів живіт від капусти, я її уникала. Цибуля ні, ще стиком, тому що буде поганий запах з роту. Так? І от переважно огірок і помідор. Зараз я не знаю, зараз одна трава, але ви розумієте, така різноманітність того всього, що я коли роблю той салат, в мене вже радісно, тому що він кольоровий і того всього так багато різного, і я вже більше цибулі кладу, побільше такого якогось, що... Мене вже не цікавить, хто там що буде думати, чи за мене буде йти запах цибулі. Просто я зразу кажу, ви мене вибачте, я їла цибулю, вона мені подобається. І крапка, вже стала нагла. А раніше, ой, там якось сиділа також, якось. Все, зараз мене це не цікавить. Я купляю траву, я вам, мається на увазі салати. Ви казали, пробуйте щось різне, щось сиво. І заходжу в магазин і починаю щось нове вибирати, от такий салат. Думаю, ну для чогось його тут поставили, хто ж його їсть, а який він має смак? Треба попробувати. І все, потроху. І вже так з тою валер'яною було, що я не... Це така назва смішна була, думаю, що це таке. Тоже є. І до речі, мій син став дивитися, що тої трави кидаю чуть-чуть, тої, він став потроху ті листочки брати, бо зараз в мене такий період дитини 13 років, і він такий перехідний, що не скажеш, ні, все, ні, і я вже так, хочеш щось з'їсти таке, яке не дуже би було добре для організму, навіть та піца, чи там той гамбургер, значить, миска салату коло тебе має бути. Хочеш гамбургер, миску салату їж. Крапка. І то я не даю там чи огірок, чи помідору. Ні, листки салату. Різні. І він сидить, і він їсть. О, це ні, цей гіркий, він мені каже. А цей може бути. Отак. По грошах навіть дешевше, ніж так куплялось. Тому що тут уже голова включається, так як ви постійно повторюєте, дій свідомо. Все. Більше нічого не треба. Ти заходиш, і в тебе якби вже йде напрямок, ти собі харчуєшся, йдеш по цій колії, не треба дивитися по сторонам. Я уже там, де хліб чи якась я в ті ряди навіть не заходжу. З краєчку, бо там шоколадки стоять, а шоколад треба фонденти брати. От там є все, більше туди я не заходжу. Я вже щось дивлюся, щось якесь цікаве, може якісь висівки є, чи там час від часу буває перетертий льон, отак, отак його зазираю. А так ні, я зайшла там, де фрукти і цей... Салати накидала, накупила, купила сир, бо там, ага, є сир, окей, пішла купила сиру, подивилася за цим, за рибою і м'ясом і виходжу.
І все. Прекрасно. То виходить, раціональне харчування, воно і дешевше, і в перспективній формі також воно буде приносити. Тобто ті, хто мають страх, нехай просто собі руйнує цей страх. До речі, ви прийшли до мене, і ми почали співпрацювати онлайн. У нас не було фізичної консультації, так як, наприклад, до мене приїжджають з різних країн. Чому ви довірили? Бо багато жінок, вони, наприклад, коли ще в мене був офіс у Львові, та, вони звертаються туди, вони дуже хочуть фізичну консультацію, вони готові платити будь-які гроші. Я кажу, не варто. Ну, тобто, не варто. Зараз онлайн можна якісно все зробити. От у нас є результати учасників. Тобто, от людині, яка не вірить, що онлайн розпочати можна якісно, як ви подолали цей страх от співпраці зі мною? Тому що в нас не було фізичної. Я не знаю, чесно. Просто дивлячись на ті ролики, які були, з того, що ви говорили і все правильно говорили, ну, бо я також маю освіту, я не знаю, я маю медичну освіту і маю освіту біолога, тобто, ну, вище. І ви якраз по тому напрямку йшли, що, от, що воно мені було знайоме. Розумієте, ви не говорили якимись загадковими там чимось, ні, все так, ну, просто так, як воно є. Нема нічого такого скритного чогось, чи, ну так, ви маєте свої секрети, вони повинні бути, ви ж не можете все відкрити, будь ласка. Ні, просто людина з часом потім має сама додуматися, бо голова повинна працювати, як тобі все на блюдці принесуть, то для чого це? Потім, мені було також цікаво, з себе, чи я зможу іти вашим шляхом, і чи я зможу сама себе контролювати. Розумієте? Тобто я ще тут перевіряла себе, чи я собі довіряю, не тільки вам. Мені також і це було цікаво. А чи дам я слабинку? А чи щось буде таке? Бо ті ролики, які ви даєте там, от ви можете з кимось там щось з'їсти солоденьке, не карайте себе за це все. Ні, не можна такі ролики давати. Тому що ти починаєш, а, можна, і ти, а, можна, або цей читміл. На листо, ну, в програмі пише, не обов'язково. І тут через деякий час ви даєте відео. Треба! Треба обов'язково! Як треба обов'язково? Перших 3 місяці я начитмів, ну, мови не було. Чому? Тому що я хотіла добитися настільки того результату, що я просто навіть боялася в ту сторону дивитися і з'їсти щось таке, що не з списку. Розумієте? О, зараз так, я роблю читмів. Стала робити, бо думаю, попробую як воно. Але все одно починає, розумієте, коли робиш читміл, в голові починає пульсація така бути. І ти лишаєш, думаєш, не треба, не варто, наш. Ти очищаєшся, ти працюєш над своїм тілом, ти очищаєшся, ти стараєшся. Ну, та донести то тіло не до 50 років, а трошки далі, щоб побачити той світ, і як будуть чи твої внуки, на славу Богу, рости, чи як. То для, на що тобі зараз їсти якесь то, що недобре? Слава Богу. Супер. А знаєте, по читмілу ви чітко підмітили, тобто це теж важливий елемент, і ви... як багато учасників, які там більше 3 місяці зі мною працюють, зробили дуже чіткий висновок. Він стає дуже сильно контрастний. Це, як знаєте, постійно митись якоюсь... Здавалося би, простий ранок. Пише проста людина у простий WhatsApp. День мав бути дуже спекотним, і в мене, як до таких днів, внутрішні відчуття. Але крім того, в такі дні завжди приходять спекотні клієнти. Зараз я тобі поясню чому. А тому що
вона, ця жіночка, яка мені пише, каже, що в неї два сина. Два сина. Задумайся, два сина від одного батька, все. Тобто вони в однаковому стані зростають. Ментальному, фізичному, одна школа, одне навчання, батьки одні, дідусь, бабусі одні. Один не може набрати м'язевої маси, другий товстий. Коли ти мені будеш говорити про геном, або про гени, або про те, що в тебе буде якесь оправдання, завжди подумай про цю історію. А тепер я продовжу. Вона пише, каже, що один син харчується в великій кількості, не може набрати. Я запитав зразу, чи в нього є проблеми, наприклад, біль в шлунку, погані походи в туалет. Та, є погані походи до туалету. В худого, на перший погляд, здорового, здоровішого сина. Другий, навпаки, здоровіший, але він акумулює жир. До чого це я все веду? Що бути худим не означає бути здоровим. Це факт. Один, який був худішим, він все-таки був нездоровішим за того, хто був товстішим. Чому? Ти запитаєш, чому, Ростику? В чому парадокс? Я хочу поділитися з тобою тою історією, тому що візуально ми помиляємось. Ми дуже часто використовуємо фізичні величини. Ага, поцарапана машина, значить вона погана. Мотор не дивимось. Всередині все говорить. Добрий механік, добре все розбирається, добре все знає. Жир акумулює велику кількість токсинів, допомагає тілу позбуватися надлишку. У саме в таку, знаєте, вакуумну середу... водою, там одної температури сталої, навіть якщо ви постійно мились холодною, тіло звикне. І потім ви почнете різко митись кипятком, наприклад, так? Або там дуже гарячою. Тут з читмілом те ж саме. Температура, підвищена пітливість, потім я вже говорю так, поверхневі, а внутрішньо там все бурлить, все болить, все якось там пересихає, спрага хаотична, то холод, то голод. І ти починаєш розуміти, що читміл контролює нами. Я завжди кажу, краще його робити, поки людина ще знаходиться в залежності. Бо мозку не можна забороняти. Тобто мозок не любить, коли ми забороняємо. Мозок – це, як от ви кажете, підліток, да? З 7 до 15 років, який все каже, як в нас в Іспанії кажуть, «No quiero, no, no!» Оце. Тобто вони не хочуть нічого. Мозок не хоче заборон. Він каже, я тут народився, на цій планеті, я зараз в цьому тілі, я хочу насолоджуватись життям. Бачили ж ви всі, як я хочу насолоджуватись життям. А по факту людина менше енергії, менше, більше залежностей, менш стресостійка, ну і поїхало-поїхало таким ланцюжком. Це прекрасно. Я зрозумів, тобто ви кажете, що от якщо взяти весь цей проміжок, ви позбулись багатьох поганих симптомів, ваші аналізи, якщо дозволите підтвердити, стали кращі чи гірші? Ну, давайте закріпимо ще це, бо ми не отримали тоді. Ні, ви прийшли з поганими. Я прийшла з дуже поганими, потім через, от як ми почали перший цей, я здала аналізи, і ми потім почали другий захід, скажімо так. Аналізи стали набагато кращі, і лікар на мене такий подивився. Що ти робила? Кажу, нічого, їла траву. А що я можу тут пояснювати, що я їла чи що? Та то, що написано, то, що продається, кажу. Ну, що їла? Та нічого такого. Підбулки, кажу, я не їла. Я проти, ще раз кажу, що я проти всяких тих пігулів, того всього. Якось же люди колись жили, але вони не вживали цього всього. Я розумію, медицина йде вперед, воно так, це, але багато чого залежить від того, що ти з'їш. І від твого способу життя. Ну, які стреси так само. Так, зустрічаємо ті стреси, воно все, але тут, ви розумієте, нам бій.
цьому напрямку, коли ти почав харчуватися і тебе вже нічого не болить, тобто ти усвідомлюєш, що ти є цілком здорова людина, то на стресові ситуації ти вже починаєш реагувати зовсім по-іншому. Зовсім по-іншому. І спокійно. Без всяких це. Так що я всім рекомендую. Я не знаю. Я вже така щаслива. Можу вам передати. Та я не знаю, просто... Та-та-та, вибачте. Нічого, просто... Я тут довкола, бо є люди, які дивляться на мене. Ну, ти схудла. Ну, так, схудла. Ну, а як ти себе почуваєш? Та прекрасно себе почуваю, я схудла. Я себе, ну, зі всіх сторін прекрасно почуваю. Ви розумієте? І вони на мене дивляться, ну, і знову мене перепитують. А що ти їш? Та все їм. Ну, що все? Ну, то все ж у магазині є. Але так, кажу, я себе обмежую в хлібі, в всяких солодощах, тортах оцих, випічках всяких оцих. Ні, я цього не їм. Бо воно, ну, лишнє. Коли ти починаєш нормально харчуватися, ну, це дійсно так. Ти вже... Я спочатку, як харчувалася, і після всього їди, що ти з'їв, хочеться чогось солодкого. Так тягнуло щось таке постійно. Ні, зараз ні на що не тягне, нема часу. Просто вже так запрограмувалося, що в тебе навіть вже не просто харчування по полочках розкладено, а вже навіть ті години в тебе вже розкладені, що ти маєш зробити, тому що треба рано лягти спати, тому що щоб тіло відпочило, щоб тебе нічого не боліло, ну це ж прекрасно. І щось хотіла сказати, забула. Добре, ще нагадаюся, може зараз у цей період. От, прекрасно. І, ну, не знаю, просто... Рекомендую всім, щоб приходили і не боялися, тому що результат є. І позитивно, все позитивно. Слава Богу. А дивіться, ще от питання по вашому дзеркалі. Правду кажуть, що дзеркало відображає завжди внутрішній світ і зовнішня картинка тіла. От коли в дзеркалі дається, наприклад, зранку там приходимо до дзеркала, та о, я гарно виглядаю, там, о, я молодію, та це важливий. Тобто, це таке питання одне, і ще останнє буде по віковому відчутті, та як ви себе почуваєте відносно віку. Бо до мене приходять люди, вони кажуть: Ростику, типу, я зараз 18-річний парубок, хоча чоловіку вже поза 40, та там, ну, ми з ним працювали рік, там гарно просушили його. Він такий весь м'язистий, гарний. Так само жінки кажуть. Я зараз себе почуваю на 18-20 років, я не знаю, зі мною такого ніколи не було. А дзеркало, от на вашу думку, ще от перше питання про дзеркало, чи важливо бачити себе, то жінка, чи то чоловік, завжди красивими у дзеркалі, для того, щоб давати ту любов оточенню. Бо я завжди про це говорю, і я думаю, може я з глузду з'їхав. Ну, тобто, можливо, реально людям це не важливо. Вам це важливо? Значить, те, що відображає дзеркало, звичайно, важливо, тому що, ну, коли ти себе погано почував, ти дзеркало не хочеш дивитися, тому що, ну, якщо ти сидиш на негативі, який смисл то дзеркало дивитися? Щоб побачити скривлене лице чи як? Ні, не хочеться туди дивитися. Зараз зовсім все інакше. Ти проходиш попри дзеркало, вже собі посміхаєшся, тому що там інакший вигляд. Ти зовсім все по-інакшому вже побудовано. Плюс, ну я не знаю, треба людям, я кажу, всім поголовно, треба з тих стереотипів, які були закладені, що треба їсти супчики, все варене, 200 разів переварене, а ще 3 рази треба підігріти, щоб там якихось бактерій не було, щоб живіт тебе не болів. Геть, не треба цього. Не потрібно, треба виходити звідти і кажу, зараз люди, деякі мене не впізнають тут по вулиці,
вони на мене дивляться і починають посміхатись. Я кажу, що сталося? Нехай ти не знаєш, ти така щаслива. І мені усміхаються. Я кажу, то це добре. Це добре. Каже, та, а що сталося? Що ти? Я кажу, та нічого, все добре, кажу, нічого не сталося. Значить, до того не добре. Прошу? Ви довго вже живете в Італії, так? Вісім років. І бачите, тобто там все рівно, чим щасливіша людина, тим більше усмішок довкола неї. Виходить так, бо дехто каже, о, в Італію поїду, там буде щастя. Ну якщо ми йдемо на Бормосині, нам навіть усміхнути ніхто не захоче. А от наскільки років ви себе почуваєте? От якщо взяти, наприклад, паспортний вік, та, і вік от всередині вашого тіла, так, ми ще маємо над чим працювати. Тобто ви зараз, от якщо брати шкалу раціонального харчування, ви знаходитесь на плюс 2. Є плюс 5. Є вище. А, є. Є такий рівень, де максимум задоволені від кожного подиху. Ну, це такий рівень, я до нього не досягну. Ну, тобто я до нього вже йду, не знаю, півтора року. Я не можу ніяк пробити. Я зараз на плюс 3, плюс 4, плюс 3, плюс 4. Такий пум-пум-пум-пум. Десь більше стресу, я такий спригую на плюс 3, щоб підтримувати і мати стресостійку базу. Так? Тобто ми з вами зараз на плюс 1, плюс 2, але все рівно, яка різниця саме паспортного віку і вашого фізичного, біологічного віку? От, я вже казала, що на даний момент я себе почуваю на років 17. Не почуваю себе на 38. Ні. Мінус 21 рік відчуття. Так, тому що ситуація в тому, ну, так, це робота над собою, обов'язково вона має бути, тому що, ну, життя йде, кожного разу все міняється, як то кажуть, і закони, і то все, ну, ти якось до цього маєш ставитися спокійно, без всяких, ну, інші ж люди якось живуть, не цей. Тому ми є творцями того, що довкола нас. Якщо ти йдеш з похиленою головою, такий шуруєш, такий, звичайно, що ти довкола себе нічого не бачиш. Ні того сонця, ні тої трави, ні та квіточка, яка збоку десь виросла, нічого ти не бачиш. А коли ти йдеш поволі, нікуди не спішиш, посміхаєшся, ти все помічаєш. І того песика, і ту кицьку, яка там десь там спить, і та якесь дерево розквітло, пахне щось таким запахом, і ти собі йдеш, сам собі посміхаєшся. Не треба нічого, просто нічого не треба. Приходиш додому, ідеш додому і знаєш, що зараз буде прекрасний обід, який ти собі сам приготуєш. Кольоровий салат з кольоровими турелями, який має бути. І все. І, ну, в мене, я кажу, після обіду десерт – це є насіння і горіх. Ваші пропорції, так. Ваші пропорції. Так. Багато людей не розуміють, що пропорції відіграють важливу роль насправді. Те, що нам здається простим, ото що ви казали, треба вчитися хоча б рік-два, щоб здобути навики адаптації харчування до свого тіла. Це здається так, подивитись одне відео, ввести три продукти. Я завжди кажу, що ви, якщо це ведете, ви зробите краще, але ви не зробите кардинальну зміну. Бо те, що ви зараз маєте, та, це якби такий квантовий стрибок. Тобто ви берете отак і пригаєте, просто от в проміжку того, там, якісь накладка моїх знань, вашої довіри, ваших дій, бо не мій під на вашій футболці. Ну, багато хто думає, що я там євродієтолог, у нас лише дієтологія. Я всім по цілому світу даю ще тренування. Раціональні тренування, які зменшують тиск на суглоби. Ну, наприклад, ви ж тренувались, пробували їх? Ви можете сказати, що вони важкі, вони не є легкі, але вони раціональні. Короткі, безпечні і раціональні. Якщо поєднати харчування і тренування, те, що ми говорили на початку, не обов'язково зразу робити їх, так? А адаптовувати, коли бажання приходить. От коли буде реально бажання тренуватись, внутрішнє тіло настільки накопичує енергію, що потім так, треба її звідати, треба цю енергію віддати. Я хочу активність, я хочу багато ходити, я хочу плавати, я хочу потренуватись. Має бути, я хочу. А люди йдуть, я не хочу, але мушу.
І от потім від таких «я не хочу, але мушу» більше страждань в сім'ї, насиль, нещасливих там стосунків з друзями і тому подібних речей. Внутрішнє щастя розпочинається з базового відношення до свого тіла. Ви відчуваєте себе на 17 років, ви ходите по вулиці, усміхаєтесь, ви втратили багато таких дискомфортів, які люди живуть роками, десятиліттями, і кажуть, що це нормально так жити, коли щось болить, щось там відхилене в них. Ну, бачите, ви зараз зразок і натхнення для мільйонів людей, насправді. Добрий, прекрасний ранок, мені приходить повідомлення. Історія починається про двох братів, які в одній сім'ї росли, зростали з одною бабусею, з одним дідусем тим самим, з татом та з мамою, ходили в одинакову школу. Проблема, з якою звернулася до мене їхня мама, один син товстий з надлишковою вагою, а другий худий, хоча їдять майже одинаково. І я кажу, о, тут давайте детальніше. Ми почали розбирати, бо багато людей, які не є механіками, кажуть, царапина на машині, на автомобілі, значить це погано. Та? Всередину дуже рідко хто заглядає. Який мотор? Скільки кілометрів, тому подібні речі, так? Я хочу зараз прив'язати цю паралель, щоб ви розуміли, що перший син, який був худіший, був хворіший. Погані походи в туалет, болі в шлунку, часті головні болі, хворобливість. А той, який був товстіший, мав всього менше. Чому? Запитання на засипку. А я тобі зараз відповім, тому що ми виявили таку закономірність, що гени не так сильно впливають. Ну, щоб ти розумів, та розуміла. Це діти з одної сім'ї. Вони з таким чином себе підганяли до якогось певного стану. І в тому стані, якому вони знаходяться, вони завжди майже проводять час однаково. Разом їдять, харчуються. Дуже рідко, що вони там окремо щось їли. Ось. І тут виявляється, що жир акумулює багато твоїх проблем. Тобто він не дає твоєму тілу накопичити таку кількість токсинів, та йде ожиріння печінки, йде накопичення гепатоцитів, адіпоцитів, жирових клітин. Але твоє тіло стає здоровішим, тому що цей другий, товстіший, був здоровіший за того худішого. І ми, коли починали з ними працювати, знаєте, мій перший ефект, який я побачив, коли ми забрали багато продуктів від одного, долучили взамін іншому і збалансували по грамажу всі нутрієнти, тобто ми отримали результат, той почав худнути, зберігаючи своє здоров'я. Перший тиждень в товстих людей, які худнуть, буде там, може, просадка імунної системи, чуть-чуть, зовсім трішки. І виходить, що він ставав худішим і здоровішим. А другий ставав здоровішим і наповнювався м'язовим корсетом. Ось це по-нашому. Це історія, яка може тебе надихнути. Ця історія, коли візуально ми, люди, бачимо ілюзорну помилку таку, знаєш. Похибка така. Це такий міраж. Дивись завжди на стан, не довіряй тим людям, які кажуть, твої гени такі, ти такий. Ні-ні-ні, там багато компонентів. Та психологія, психіка, виховання. Багато фажелів впливали на двох цих підлітків. Але трансформувати можна тіло. І я тобі це обіцяю. Дій свідомо, з тобою є радіатолог Ростислав Романів. Підписуйся на мою сторінку. В мене на сторінці більше. Як тобі допомогти раціональним харчуванням? Без голоду, без пігулок, без противного харчування, без гормонів. Клікай, підписуйся. Ростику, харчуватись корисно – це дорого. А це вам продали, це міф, тому що це роблять концентровані компанії. Ну, концентровані, вони роблять концентрати, випускають їх у світ, і відповідно тому саме на цій такій основі там якийсь концентрат, він рахується дорожчим, більш кориснішим, більш кращим для нашого тіла. А насправді зберігання концентрату, відкривання концентрату, окиснення, тобто багато-багато причин, щоб взагалі подивитись на ту сторону і сказати «добавка мені», «бада мені» і тому подібним речам «ні». Але якщо ти вважаєш, що здорове харчування – це дорого, можна обирати продукти. Тобі потрібно забезпечити свої нутрієнти. Ти можеш, звісно, обрати продукт високого калібру, та, як королі колись там чорної кору брали, а можеш взяти інший замінник. Так само і з клітковиною, так само з продуктами, які містять калій, магній, чи той самий цинк, натрій. Це все дуже важливо зрозуміти, що обман довкола нас. І якщо ти зараз не віриш, ти робиш правильно. Бо ті люди, які вірять в те, що дорого харчуватись корисно, вони харчуються якби дешевше, та? Ну, якби, по концентратах, хоча їдять набагато більше і дорожче, якщо просто це порахувати. І отримують. Знаєш, що вони отримують? А вони отримують фактично хронічні захворювання і в середньому тратять від 5 тисяч євро на одне хронічне захворювання в рік. От так, я вже говорю, з включеною державним страхуванням, медичним обслуговуванням.
Подумай, дій свідомо, дій раціонально. Я з тобою, дякую, що ти зі мною. З тобою євродієтолог Ростислав Романів. Дякую. Я дуже дякую вам, що саме ви дозволили отак з вами покомунікувати, бо я впевнений, що мені це, знаєте, принесло якусь таку глибинну теплоту. Я не знаю, як вам це наша розмова. Я вже не буду забрати ваш час, я вже хочу вам сильно подякувати за цю трансляцію. Ще одне питання, і ми завершуємо. От як думаєте, от раціональне харчування, кому ви могли би його порекомендувати в першу чергу терміново приступати до нього? Бо я, наприклад, маю свою думку, і я розумію, що там може бути якийсь такий, знаєте, егоцентризм задіяний. А от ви, як людина, яка, в принципі, пробувала раціональне харчування, та, але ви не зацікавлені його поширенні. От кому ви могли би в першу чергу порекомендувати, так якщо ви маєте медичну освіту? Мені це дуже цікаво. В першу чергу, реально всім. Ну, так як я жінка, то рекомендую в першу чергу жінкам, тому що у нас постійно гормони. Вони скачуть вверх-вниз, і просто, щоб це проконтролювати, бажано. А з іншої сторони, та всім бажано, в принципі, особливо, ну, я навіть не знаю, та всім корисно, ну це ж раціональне харчування, це не є якийсь вибірковий, от тобі, ти харчуєшся там раціонально, а ти їш піцу і гамбургери. Ні, всі поголовно, обов'язково, нема такого, просто мене люди дивують, ліниві люди, розумієте? Просто цей вік, який ми маємо, так, і тут уже треба реально діяти і все робити свідомо. Кожен свій крок, твій крок, він має бути виважений, варто чи не варто. Бо коли ти ще дуже-дуже молодий, скажімо так, ти все робиш навмання. Та як дитинка, бере щось до руки, в неї щось вона там наробила з тим пультом, чи ще щось, воно там понажимало і щось в неї там повискакувало. І так ми, коли ми молоді, от такі всякі в нас вискакує, непонятне, воно ніхто не може тобі ні пояснити, ти ж нікого не слухаєш, ти ж думаєш, що ти самий найрозумніший. А коли вже приходить оцей вік, цей вік свідомості такий, тебе є сім'я, у тебе є робота, і вже є відповідальність за когось, та вже пора і за себе відповісти, бо ти постійно за всіх відповідаєш, а за себе хто буде відповідати? За твоє слово, за твої дії, за це все. Так що просто в першу чергу рекомендація та всім заміжнім. Тому що там завжди немає часу. Що-небудь хап-хап, нахапався, побіг. Ні, сядь спокійно, поїж. Як то кажуть, війна війною, обід по цьому. Розкладу. Так, по розкладу. А, що я хотіла ще сказати? Ви розумієте, настільки вигідно співпрацювати з вами. Це економія часу. По-перше, ви все зробили. Ви надали список продуктів та ще й по грамах. Не треба нічого думати. Просто купити і зважити, приготувати. І покласти в рот. Нічого більше не треба. Це настільки... Це найлегше, що можна зробити по такому рецепту. Все. І плюс воно дієве. Так що я не знаю. Якось було питання, як же ж визначається оці грамажі. Ну звідки я можу знати, що мені сьогодні там треба 25 грамів горіх, а завтра треба 30. Я ж цього не знаю. Хто написав це? Я, ну, навіть дивлячись ваші відео, по 15 їх, здається, по Ютубі. Я сиділа, рахувала ті таблиці з тими інсуліновими цими. Думаю, нічого я не розумію.
прошу, ви написали, я слідую. Слава Богу. Класно. Я хочу вам сильно подякувати від серця, що ви так надихаєте людей. Надихнули зараз і продовжуєте надихати. А саме найбільше це вплив на ваших близьких та рідних. Це прекрасно. Я дуже дякую, дякую за цю прекрасну розмову. Я низько клоняюся, дякую вам за те, що ви робите, за те, що ви довірили, бо шлях насправді нелегкий. Мені поталанило справді, що ви не мали різних сильних дієт стресових або поганих якихось там досвідів з дієтами попередніми, то ви прийшли з глибокою довірою, бо багато людей приходять ранених насправді. Вони пробують різні дієти, вони приходять, б'ють свої органи в прямому значенні. Так. Ви прийшли більш наповненою такою довірливою людиною, так? І це не має ціни. Насправді, хто ще не спробував довіряти собі, довіряйте, будьте як пані Ірина, будьте на позитиві, надихайтеся, і рано чи пізно до вас прийде той момент, імпульс, щось робити. Не обов'язково зараз записуватись до мене, декого так, декого нема грошей на приватний супровід. Ви можете дивитись мої відео, вивчати, наповнюйтесь хоча б потрошки вводьте якісь зміни. Ви будете бачити, о, а це працює. І тоді мозок дозволить щось робити велике, робити кардинальну зміну, як ви, так, квантовий скачок. Тобто ви жили декілька років, пробували щось, прощупували туди-сюди, але основна відбулася тоді, коли ви, наприклад, там кажете, цю кнопку пам'ятаю, цю дію пам'ятаю, коли написала, коли в наш відділ турботи зовнішньої подзвонив. І це все так наклалося, і ви зараз тут з такою прекрасною історією. Дякую, дякую за ваш виділений час. Ірино, будемо на зв'язку, ми далі продовжуємо наш супровід з вами. Сподіваюся, новий дизайн мені сподобався. Так, ну незвично, думаю, що ти таке поміняли, що нічого не нахожу, привикнути. Хотіли зробити дуже-дуже м'яко, не настирливо, тобто, щоб було все зрозуміло, розпреділено, гарно, красиво. Ну, ми будемо старатись, можливо, ще будемо досконалювати. Я вам дуже дякую за цей виділений час, бажаю вам прекрасного вечора італійського з ароматним смачнющим салатом. Так, і доїсти якраз. Це щасливо. Дуже дякую вам. Щасливенько. Sábado, estoy recibiendo un mensajito por la mañana. Una señora está preguntando por parte de sus hijos que no están gemelos, pero están dentro de una familia con un padre. Y uno está delgado, hijo. Otro está gordo. Y tú me estás preguntando, Ross, ¿por qué la genética no funciona? Yo quiero decirte ahora una historia. Yo voy a te contar una historita muy buena porque esta historia va a cambiar tu mente. Muchas personas están mirando a un coche y miran, ah, mira, tiene poquito aquí roto, bumper, algunas cosas encima, pero dentro, motor, kilometraje, muchas cosas que no estamos mirando. No estamos mirando porque pensamos que no es importante. Un mecánico profesional sabe qué importancia tiene este trabajo dentro. ¿Y por qué yo quiero contarte esta historia? Porque este, una historia fantástica. Este es chico, sí, vamos a decir, no quiero decir señor, un chico, un joven, que tenía sobrepeso, estaba más saludable que su hermano, que estaba delgado. ¿Por qué? Él tenía, este delgado, tenía problemas con salud, estómago, los intestinos, gases, dolor de cabeza y muchos más problemas. Eso él estaba teniendo porque el cuerpo de otro estaba protegiendo él de las toxinas, acumulando dentro de hepatocitos y adipocitos, almacenes para la grasa. Pero otro estaba siempre matando, trabajando con este, vamos a decir, comida mala, porque comía igual, dentro del cole, dentro de casa, a veces cuando uno con padre, otro con madre, estaban fuera, eso, comían más o menos igual, pero cuerpo de uno gordo, de otro delgado. Y mamá dice, Ross, mira, puedes ayudar a uno a bajar de peso y de otro subir de peso, porque verdad que ahora mismo uno está con peso más saludable que otro que está sin peso. Es raro, es rarísimo para nuestro sistema de pensamiento, es muy raro, pero sí, es una realidad. Y nosotros estuvimos trabajando con ellos y me encantó que desequilibramos muchos nutrientes. Comida por gramos, que tocamos alguno más, alguno menos, estamos colocando mucha comida. Más o menos comían los dos cerca de 2 kilos de comida para llenar los nutrientes.
y uno estaba adelgazando y otro estaba subiendo masa muscular. Eso me dice otra vez que comida racional es un pensamiento, una historia que está creciendo ahora, porque como humanos nosotros no aprendemos cómo comer. Por eso necesito que tú ayudes a mí, compartes este video para personas que no saben, que están pensando como otros, que piensan que delgado está saludable, a otro gordo está sin salud. A veces sí, a veces cuando mantiene mucho tiempo, cuerpo cansa y también da errores, pero vamos a pensar. Primero éxito, comida racional. Suscríbete a mi perfil, dale like a este video, vamos poco a poco a ayudarte, a ayudar a tu familia, a tus queridos. Vamos, contigo Ross, nutricionista. ¡Oh! Chao, chao, suscríbete. Приходить до мене сомельє. Історія починається дуже цікаво, він пише до мене з претензією. Ростику, а чому ви не вказуєте, що ви працюєте з сомельє, з людьми, які споживають алкоголь? Я здивувався, кажу, Богдане, доброго здоров'ячка, дякую вам. Я якось не задумався над тим, я так і добре не знав саме професії сомельє, та? Я кажу, скажіть, будь ласка, вашу ситуацію, в чому взагалі вона відбувається? Я розумію, що люди, які споживають багато алкоголю на постійній основі, в них десь збій гамма-аміномасляної кислоти. Вони дуже велику кількість на глютаматі тримають, тобто виходить так, що цей збій гамма-аміномасляної кислоти, він при алкоголі рецептори етилу займаються, потім вони розпорошуються. І стресостійкість таких людей дуже низька. Вони дуже страждають деколи від стресу. Я, розуміючи це, розумію, з яким запитом приходить Богдан, і, можливо, він був не в хорошому гуморі тоді, так? Бо я зразу сказав так, дивіться, я вам допоможу, давайте подивимось, яка у вас ситуація, я вам обіцяю, що зроблю все можливе. Бо я якось не задумався над тим, щоб вказувати в допомозі людям, та, що я працюю там виключно там, з такими-то, такими-то людьми. У мене є певні люди, які зараз там проходять, наприклад, хіміотерапії, які діабет першого типу мають дуже-дуже-дуже багато часу. Тобто я з такими людьми працюю, але дуже обережно і лише з їхнім лікарем. Мені було цікаво, що він розкаже. І він каже, Ростику, я споживаю не дуже багато. Я споживаю не дуже багато, каже, ну, буквально 2 келиха в день, коли тестую вино. А так, коли вихідний з друзями, можемо там бутилочку на кожного, тобто. Для нього це було небагато, оскільки в нього вже звичка сформована. Я п'ю, я отримую результат, я насолоджуюсь. Та? Ось таким чином ми можемо зараз з тобою зрозуміти, що є люди, які думають, що їхні результати можуть бути знівельовані тим, якою вони професії. Люди, особливо, які бояться там на нічних змінах, я про це теж історію запишу. Люди, які бояться те, що вони, наприклад, там мають дуже багато стресу на роботі, вони керівники, що їм не вийде нічого здобути. Ось, я з такими людьми завжди дуже м'яко працюю, підходжу, розпитую, і ми з Богданом зробили результат. Ми з ним покращили якість печінки, ми з ним покращили якість сну. І він в подальшому продовжував споживати, тому що це його кар'єра, це його хобі. Він тим живе, він каже, сомельє – це щось внутрішнє. Ну, я розумію, що він стимулює постійно гормони радості, і відповідно, щось внутрішнє можна підписати там. Богдан дуже гарно трансформувався. В нього пропало печінкове це ожиріння, наднирникове ожиріння. Спали набрякати ноги, спали набрякати взагалі по тілу всі суглоби. Це прикольно, тому що не допомігши би він собі раціональним харчуванням, можливо, вже і почалися б якісь перші там проблеми з суглобами, оскільки окислення, відкладання, солі і тому подібні речі не за горами в таких випадках, особливо, коли не забезпечити достатню кількість тотально важливих мінералів та компонентів. Тому, якщо ти хочеш дізнатися більше про те, я знаю, що ти особлива людина, в тебе є свої особливі якісь моменти, і ти обов'язково можеш мені про них розповісти, підписуйся на мою сторінку, слідкуй за моїми відео. Я буду старатись розповідати такі історії, які будуть тебе надихати, і, можливо, якась саме з тих історій буде наближена до тебе, і ти трансформуєшся, як от, наприклад, Богдан у моєму персональному супроводі. Дій свідомо, дій, люби себе і наповнюйся, тому що ти заслуговуєш максимально якісних результатів. Я тобі кажу, так, як воно є, ти це заслуговуєш. Підписуйся. Чекаю на тебе.
Un día maravilloso. Y me está escribiendo Bogdan. Él está trabajando sommelier. Y me dice como con un problema. Dice, Ross, mira, porque tú no estás avisando que estás trabajando con personas que están trabajando con alcohol, que no estás avisando que estás trabajando con personas, porque él conocí mi perfil después de hablar con su amigo, que amigo también tenía este problema con alcohol. Y yo digo, perdóname, Bogdan, porque yo sé que personas que están trabajando con alcohol o están tomando siempre están con problemas de aminoácido. Es un aminoácido que está ayudando a nosotros tranquilizarnos, porque etila es una molécula que está bloqueando esterecéticos, vamos a decir, ¿no? Y ahora mismo él estaba preocupando, él estaba un poquito nervioso y yo entendí que él está tomando mucho tiempo, estaba preguntando, él trabaja muchos años con este trabajo y muchas personas la verdad que no saben como él que normalmente es posible ayudar a cuerpo, posible rellenar cuerpo con los nutrientes importantes, posible, porque eso es un problema que gente no crean. Que con su trabajo por la noche, turnos por la noche, con su trabajo, no sé qué, vamos a decir, con mucho estrés, muchos empleados, algunas cosas, no se puede tener un resultado 100%. Sí se puede, porque tu cuerpo, cuando tiene algunas normas especiales, vamos a decir, de trabajo o de la vida, tú pides más minerales, más nutrientes y todo que necesita tu cuerpo, pides más porque se pierde más rápido. Por eso, mi opinión y mi objetivo decirte ahora mismo, como Bogdan estaba transformando, él tenía grasa del hígado, tenía sistema linfático rota, tenía pancreáticos, vamos a decir, perdona, los riñones tenía a tope rotos porque estaba siempre con piernas hinchados, las articulaciones hinchados, pancreático no estaba mal, pero tenía a veces hambre y por la noche se despertaba, eso una cosa que siempre necesitamos cuidar. Por eso, después de trabajo, Bogdan es otra persona. Bogdan es una persona que está tomando y sigue tomando, me parece que está trabajando, porque me decía antes que gusta mucho trabajar con eso, que gusta mucho con alcohol, con vinos y probar. Una profesión sommelier me parece que cada persona que gusta alcohol quiere, pero él no quería estar gordo, no quería sentirse mal, quería ayudar al cuerpo, quería recompensar los gastos que el cuerpo hace con esta bebida tóxica, vamos a decir. Y él podría realizar con comida racional, que estoy diciendo aquí siempre dentro de mis videos, suscríbete a mi canal para saber que cada historia es diferente y yo creo que tu historia es muy importante para todos, para mí, para tus personas que están siguiendo a ti, que están cerca de ti, tus queridos, porque cuando tú estás transformando su cuerpo, después no te paran, porque tu cuerpo va a seguir siempre espectacular. Está 100% de tus manos. Suscríbete a mi perfil, sigue a mí y nos vemos. Soy nutricionista Ross. ¡Oh! Suscríbete. Ніколи не забуду ту історію, коли до мене пише пані Наталя з мого ж села. Я народився у Львові, але в мене було селище. Селище прекрасне, гірські місцевості, озера, річки навіть були. Ну, колись там навіть колія була. Ось. Але це селище було дуже спокійним, дуже тихим. І до мене приходить Наталя, каже, я от з такої-то хати. В мене завжди була така позиція, я от з такої-то хати або з такої-то брами. Я кажу, о, супер, я в принципі не впізнав її, тому що я не знав багато людей, я собі так жив своє внутрішнє життя, приїжджав тільки допомагати бабусі. І Наталя мені пише, каже, Ростику, дивись, я їм з городу, деколи щось купую. Тобто ми живемо не бідно, ми купуємо якісь навіть продукти нормальні, такої хорошої якості. Але дивися, я набрала, в мене багато стресу, я думаю, що через стрес, але все рівно, навіть коли я була спокійною, там, перед якимись періодами важливими в її житті, вона набирала, то худла, то набирала, то худла. Причому харчування змінювала кардинально, все рівно деколи набирала. Деколи себе обмежувала в харчуванні, деколи навпаки переїдала дуже багато. І це робить мільйони людей. Мільйони людей це роблять. І це факт. Зараз я хочу, щоб ви зрозуміли, як Наталя почала діяти. В Наталі був щитовидний тип накопичення жиру. Це один з найнебезпечніших типів жиру накопичення для жінок, тому що вже тоді говорить про те, що тіло починає набирати по всьому
просторі. Тобто ноги починають набирати, тут все починає набирати, руки починають все звисати, наповнюватися жиром. І це стає чи не найбільшою проблемою для людини, бо потім впливає це на гормони. Метаболічні гормони, тироксин, наприклад, Т3, потім тиронін, оцей Т4, Т3, і виходить так, що вони основні в метаболізмі. Я не хочу сказати, що через них спалюється велика кількість жиру, бо насправді, коли ти спиш, спалюєш гормоном зросту. Соматотропним гормончиком спалюєш там до 150 грам при прикольному метаболізмі. Але коли збитий метаболізм, функціонування соматотропного гормону не буде таким якісним. Тому ти маєш це зрозуміти. Я хочу донести, що ми з Наталією перейшли не те, щоб шкодити їй. Якщо б ця людина почала зразу запихатись там знову ж таки з городу салатами, почала б їсти якісь там фрукти чи ягоди годжі і тому подібні речі, їй би це не допомогло. В неї була проблема, лімфатична система, накопичення жиру печінкове, ожиріння вісцеральне, плюс щитовидний тип накопичення жиру, який впливав на всі метаболічні процеси. Їй було дуже жарко, вона сильно пітніла, коли було спекотно, їй було сильно холодно, коли було холодно. Це дуже важливо зрозуміти, що такі люди мають перемикати свою парадигму. Якщо ти відносишся до тих людей, якщо ти жінка і в тебе вага по цілому тілі, знаєте, кажуть, вага така от візуально як бочка виглядає людина. Ось такі моменти потрібно підходити тактично, потрібно додавати клітковину. Спочатку треба долучати, треба подивитися, як шлунок себе почуває, бо в неї шлунок був просто зломаний. Ти щось кидаєш туди, та вона щось з'їла, болить. Вона не мала язв, в неї були легенькі такі гастритні форми, пошкоджені оболонки, але це була проблема. І ми з Наталією поступово-поступово на тих самих продуктах з городу, в інших комбінаціях, в інших пропорціях почали працювати. Вона почала купувати, там привозили їй з-за кордону багато продуктів. Вона почала трансформовувати. І ця трансформація прийшла до її тіла мрії. Знаєте, мені дуже подобається, що вона не просто схудла візуально, як більшість людей орієнтуються лише на схуднення. Ні, вона стала новою людиною. Її тренування почали подобатися. Вона почала подобати собі у дзеркалі. Вона почала бути настільки впевненою, що ставила свої кордони. Казала, це я не хочу робити, це я хочу робити з тими людьми, які деколи її нависали. Тобто, вона мені почала розповідати такі фантастичні історії, що зараз це відео може зайняти годину. Можна цілий вебінар провести разом з нею. Хочу поділити, щоб ти надихнувся, надихнулась, що є можливість трансформуватись, навіть коли ти вважаєш, що ти вже перепробував всі самі класні, самі етичні форми, то ти можеш помилятися, пробуй, підписуйся на мене, рухаємось вперед до тіла твого, яке ти заслуговуєш. І про те, яке ти мрієш, звісно. Підписуйся на мене. З тобою дієтолог Ростислав Романів, а точніше євродієтолог. Так, я прибув, зараз вже починаю вирушати, тут трошки почався зніматись вітер в обідній час, що дуже дивно. Але тут і так шумно! Уху! Стартуємо! Un día maravilloso, fantástico. Me escribe Natalia. Natalia no es mi amiga, es mi vecina de mi pueblo. Yo antes estaba viviendo dentro de Lviv, una ciudad de Ucrania. Estaba maravilloso, está perfecto, está grande. Pero yo estaba mucho tiempo también con mi abuela dentro de pueblo. Y esta señorita, vamos a decir, porque estaba joven, pero con cuerpo de 50, tenía 30. Está escribiendo, Ros, mira, yo estoy comiendo todo dentro de mi verduras, vegetales de mis plantas que yo tengo dentro, cerca de mi casa. Y a veces como comida no es barata, comida más o menos cara, porque ella dice que tiene dinero, podría comprar y pescado y carne, pero está engordando. Y estaba pensando antes, eso sube estrés, pero no, dice que estrés no sube eso, porque a veces yo estaba muy tranquila, sin trabajo, de vacaciones, y subo. Cambia comida, cierra boca, no come nada, sube peso y más cansada. Cuando ella estaba contando a mí cosas, yo estaba preguntando y hemos visto que ella tiene un tipo de hipofunción de los tiroides. Es un tipo de más peligroso que se puede producir dentro del cuerpo. ¿Por qué? Son unas hormonas metabólicas que dan problemas para el cuerpo. Problemas para el cuerpo es importante notar porque T3 y T4 es hormonas metabólicas, pero también tenemos hormonas de crecimiento que está quemando la grasa por la noche cuando tú duermes, pero hasta 150 gramos es mucho, pero no va a trabajar 100% cuando el metabolismo por la mañana está poquito roto. Por eso estamos hablando con ella y aprobando poner esta comida que tenía con otras porciones, adaptando, miramos que estaba teniendo problemas con el estómago. Comía alguna comida, tenía dolor.
no tenía gastritis, gastritis, pero tenía estómago bastante tocado, bastante roto, pH estaba muy desequilibrado, pH de estómago. Y cuando nosotros trabajamos con ella, ella con comida rellenaba todos los nutrientes, rellenaba poco a poco, no molestaba. Primera vez nosotros no podríamos dar toda la fibra. Estamos poquito preparando fibra antes de comer, pero después de 2 semanas, cuando el estómago se tranquilizó, nosotros podríamos dar celulosa. Sí, tiene algunas, por ejemplo, no se puede comer col blanca, col roja directamente y mucho. ¿Por qué? Porque tiene otras cosas que pueden molestar al cuerpo, tener un resultado, porque los tiroides que producen hormona T4, 4 átomos yodo, sulforafana que tienen col, puede molestar producir esta hormona. Y también, como tenía este tipo de grasa por parte de los tiroides, que todos brazos, todo el cuerpo estaba con grasita fija, encima más peligrosa, acuerdo otra vez. Pero nosotros después llenamos fibra, que intestinos estaban funcionando perfecto después. Estómago sin dolor, cuerpo bajaba cerca de 15 hasta 20 kilitos. Esto, porque yo digo hasta 20, porque nosotros con ella teníamos periodizaciones donde paramos bajar y subimos más comida, rellenamos cuerpo, después periodización. Y cuando nosotros rellenamos el cuerpo, más o menos 2-3 kilitos siempre tenía encima, pero cuando acabamos tenía 17 hasta 20. Nosotros necesitamos pensar que no es importante bajar de peso, importante sentirse bien. Otra persona no tenía grasa dentro de barriga, grasa grande, sí, quiere tener grasa para mantener los órganos viscerales, nosotros tenemos, pero no tenía con esto problemas. Y eso importante dentro de cabeza abrirse. Suscríbete a mi perfil, es una historia fantástica. Cuando te gusta esta historia, dale like, escríbete con un comentario y comparte con personas que te gustan, que te amas, porque esta historia puede ayudar a ellos. Suscríbete a mí, nos vemos. Завершую на цій прекрасній території тренування, зйомку. Дякую цим парубкам, які сидять, охороняють людей, охороняють безпеку, здоров'я. Дякую величезне. Це насправді велика відповідальна праця. Вони молодці, я дуже, дуже щиро дякую їм. Щодо історії, знаєте, я сьогодні дякую кожному з вас, хто дивиться наші історії, клієнтів, хто бачить вебінари, прямі трансляції з клієнтами. Це для мене не просто поділитися чимось, що рано чи пізно пропаде, та? Тобто ця історія залишиться назавжди в вашому підсвідомому. І коли та історія залишиться в підсвідомому, я буду розуміти, що ваша віра до світу, кохання внутрішнє, наближення до різних ситуацій, наприклад, трансформації тіла, десь будуть такі мостки будувати, знаєте? Мостик, який говорить, що це реально, а, і це реально, і ось тут реально. Тобто такі фантастичні, на перший погляд, неймовірні речі стають все ближче і ближче, коли людина, не звертаючи на це сильної уваги, отримує мега-прекрасні результати. І це важко назвати неуспішністю. Надихайтесь цими історіями, ловіть себе, якщо ви починаєте заздрити. Заздрість – це те, що буде руйнувати. Треба навпаки перемикати, щоб все, що було, це було правдою. Багато людей справді звертають увагу, що він же генетик. Сьогодні буквально записав для вас історію, дивіться в соцмережах, вона вийде, що двоє братів прийшли і в них однакова генетика, один батько, одна мати, бабуся, дідуся. І ситуації зовсім кардинально різні. Подивись, як це працює. Дивись такі відео, надихайся, наповнюйся. Тому що, якщо ти в це не будеш вірити, це програшний варіант. Ти програєш, не хтось, хто там тобі щось недосказав, чи ще щось. Твоя недовіра призведе до того, що ти програєш. І це факт. Тут немає більше виходу. Ось який дикий пляжик, тут ще є в нас. Вау, класно. Просто кул. Ну що, рухаємось вперед. Гарного тобі та продуктивного часу доби! Гу-гу-гу!